Минулого року Тернопільський обласний центр зайнятості працевлаштував більше 23 тисяч людей. А це близько 45% від тих, хто звернувся. На обліку в Тернопільському центрі зайнятості залишається близько 18 тисяч безробітних. До нас звертається дуже багато молоді, людей, які не мають професії, кваліфікації, тому приходиться їх перенавчати, надавати нову професію, підвищувати кваліфікацію. І практично ми здійснюємо професійне навчання під замовлення конкретного роботодавця. Тому у нас високі практично всі, хто навчалися від служби зайнятості, всі працевлаштовуються. Щороку кількість вакансій зростає, каже Петро Хімейчук. Є позитивна тенденція щодо наявності збільшення кількості вакансій. В минулому році протягом року кількість вакансій збільшилася до 18-20%. В основному це професії, спеціальності, які пов'язані з агропромисловим комплексом, переробка продукції сільськогосподарської, це торгівля, це побут, обслуговування, от такі в основному. Наразі в Тернопільському обласному центрі зайнятості працюють над реалізацією нового закону про зайнятість населення, який вступив у дію 1 січня цього року.